відгадайте загадку. Жовто-чорні. Дуже сильні. Ну, дуже корисні. І дуже кусючі. Софія, після того, як ти це сказала, всі здогадалися, що це бджоли. Ну, ось тепер, після того, як ти сказала, всі вже точно здогадали, що це бджоли. Цього тижня поговоримо про мед, про бджоли. Про яблучного і про медового спаса. Про пасіку як господарство. Про різні-різні страви з меду. Про корисні та лікувальні властивості. Також розкажемо все про бджіл і про їхнє життя. Та про інші продукти бджільництва. Солодка, запашна і трішки липка програма. Цього тижня поговоримо про бджіл та про мед. Субота, 12:20 на каналі «Правда тут» у програмі «Рожеві окуляри». Не прогавте!